Велика Британія готується відправити морський патрульний корабель HMS Тренд до Гаяни в рамках військової та політичної підтримки. З інформацією від BBC, Міністерство оборони Великої Британії підтверджує, що HMS Trend приєднається до спільних навчань після Різдва. HMS Trend. Який спочатку був використаний для пошуку контрабандистів та наркотиків в Карибському морі, отримав нове завдання після загрози анексії регіону в Гаяні з боку уряду Венесуели. За словами представника Міністерства оборони Великої Британії, HMS Trent відвідає Гаяну, регіонального союзника та партнера по співдружності, пізніше цього місяця, в рамках заходів в регіоні під час розгортання Атлантичного патруля. Очікується. Що корабель зійде на якір біля столиці Гаяни, Джорджтауна, і проведе візити, спільні заходи та навчання з військово-морськими силами Гаяни та іншими союзниками. Зазначається, що через невелику глибину порту корабель не зможе підійти до причалу. Головні завдання HMS Trend включають боротьбу з піратством та контрабандою, захист рибальства, протидію тероризму, гуманітарну допомогу та проведення пошуково-рятувальних операцій. HMS Trent належить до класу Riverbatch-2, його розміри довжина 40 метри, ширина 13 метри, водотоннажність близько 2000 тонн, максимальна швидкість 24 вузли, дальність плавання 5500 морських миль, екіпаж 60 осіб, автономність 35 діб. У 2021 році корабель відвідав Одесу для участі у спільних навчаннях.